Відкривайте ці. Ігор. Фактично, сьогодні можна чітко говорити про те, що бурштинова мафія має два офіси. Один тут, в Рівненській облдержадміністрації, на шостий них поверх там керують. Другий тут, недалеко, в управлінні так званої Нацполіції Рівненської області. Взагалі, проблема бурштина, яка нашої Рівненщини стосується найбільше, серйозно стосується Волині сусідньої Житомирщини, насправді це проблема всієї країни, тому що знищуються ліси, вже можна називати екологічною катастрофою. А друге, це величезні гроші. Тобто, за оцінками експертів, від 500 до 700 мільйонів доларів на рік мінімум проходить багатство, яке дав українській державі, українському народу Господь Бог, воно йде повз бюджет. Катастрофа соціальна, тому що проблема бурштина збурює суспільство. Катастрофа екологічна, тому що знищуються ліси, що ми зрештою тоді лишимо своїм дітям. Проблему цю можна вирішити тільки одним шляхом, який полягає в двох діях. Перша – це негайне прийняття Радою відповідного закону. Що відбувається? Системно керівництво Верховної Ради блокує розгляд в другому читанні нашого закону про видобуток і реалізацію бурштина. Якщо не врегулювати проблему законодавчо, то те Чикаго, яке там відбувається, в Березнівському районі, в Сарницькому, в Рокитнівському, в Зарічницькому, в Дубровицькому, на сусідній Волині, в Маневицькому районі, в Шацькому районі Волині, в Олевському районі Житомирщини, в Овруцькому, воно тільки проблема ескалуватиметься. Далі будуть збройні сутички, далі будуть різати ліс, далі сотні мільйонів доларів будуть вивозитись в країні, людям з того нічого не буде. Уявіть собі, скільки можна було б пенсіонерам підняти пенсії, скільки можна було б бюджетникам підняти, усі соціальні виплати, стипендії, скільки доріг можна було збудувати. Є журналіст місцевий відомий Дмитро Леонтьюк. Він чітко разом з іншими журналістами, з активістами абсолютно чітко, доказово довели причетність національної поліції так званої до незаконного видобутку бурштина. Копають, миють бурштин. Дзвонять поліцію, сигнальна ракета, глохнуть мотопомпи, виключають світло. По суті, поліція попереджає тих, хто займається незаконним видобутком бурштина, про те, що повідомлення було в поліції. Друге – це виконавча влада. Вони йдуть хитрішим шляхом. Бурштинову мафію на Рівненщині очолює губернатор Віталій Чугунніков. Фактично, він намагається зараз віджати 35 тисяч багатої на бурштин землі приватній фірмі «Надра Спецленд Ресурси». 15% цієї фірми належить Чугунніку через його помічника, через його довірену особу Олександра Тимченка. Вони ці 35 тисяч гектарів землі, які хочуть віджати начебто під геологічну розвідку, оточать височенним парканом. Вдень показово, можливо, запрошуючи пресу, будуть проводити геологічну розвідку. Вночі за цим парканом так само мотопомпами буде мити бурштин, тільки вже в катастрофічних об'ємах. Коли? Через принципову позицію, зокрема, наших депутатів від радикальної партії, зокрема, законного голови обласної ради Володимира Ковальчука, Рівненська обласна рада, через тиск громадськості, через увагу преси, я хотів би щиро всім подякувати, відмовила Надра Спецленд Ресурси виділені цієї землі. Чугунніков шляхом підкупу, залякування, роздачі посад переконав депутатів обласної ради відправити відставку голову обласної ради Ковальчука, що відбулося в незаконний спосіб. Вони, очевидно, чітко розуміли, що увага громадськості може переламати ситуацію. І ситуативно організувавши більшість, купивши депутатів від «Свободи», купивши частину депутатів від «Батьківщини», зокрема голову обласної організації цієї партії Миколи Кучерука, нагло порушивши закон про доступ до публічної інформації, отак з бухти-барахти, нібито відправили Ковальчука відставку. Після цього місцевий царєвич Лжедмитрій, самопроголошений головуючий Драганчук, оголосив сам себе головуючим, провів незаконну сесію. І, до речі, я дуже просив би шановних представників преси, громадських активістів звернути увагу, коли незаконний головуючий на минулій сесії, представник партії «Батьківщина» Драганчук став головуючим, потім вони начебто поставили головою Корнійчука,
Яке питання було знято з розгляду обласної ради? Було знято з розгляду питання про недовіру ВО начальнику Нацполіції Сергію Максимову, який відкрито фактично вже кришує бурштинову мафію. Що я почав з головування в обласній раді? Почав давати їм по рукам і по ногам і по їхнім схемам. Це їм з першого дня не сподобалось і не буде подобатися. Вони говорять, що не знайшов консенсусу з депутатами. Консенсус був лише в одному – не закривати їхніх тіньових схем, їхніх бандитських схем, на яких вони не один рік вже грабують нашу Рівненщину. У них була посада голови обласної ради по передаванню, розумієте, по наслідству. А тут прийшли патріоти, які не дають грабувати Рівненщину. Я єдина був їм перепона для того, щоб грабувати нашу область. Вони прикриваються тими нещасними людьми, які виходять з лопатами і беруть на Поліссі, добувають бурштин, та вони помпами там вимивають разом з міліцією, з Максимом, бандитами в погонах, сотні тисяч доларів, мільйони доларів вимиваються з нашого Полісся. Якщо такі люди, як Титановий Джексон, нас підтримують, то точно на нашому боці правда, точно на нашому боці Господь. Знаєте, ніхто, крім вас, може побідіти тут. Чому я тут? Тому що я такий же, як і ви. Мене пригласили підтримати, я можу сказати своє слово. Хоча в Україні у нас на сьогоднішній день правительство забирає наше слово. Посмотреть на каждого из нас, правительство забирает наше все. Беднее, чем украинцев, в мире нет. Поэтому это настолько обидно, ради чего сегодня пацаны погибают. Ради чего сегодня эта война. Война сегодня, они не считают, что есть война, есть контрабанда, есть бизнес. Я вам скажу так, у нас очень доброе сердце. И все знают Писание, что у кого доброе сердце, многого достигнет в жизни. Я вам скажу так, девиз моего батальона, девиз в моей партии один. Знамо Бог, за нами Украина. Это девиз сегодня у каждого из вас есть. С вами Бог, за вами Украина. За вами правда, за вами слово. Слава Украине! Помічник Чугунникова, директор підприємства і власник, яке хоче забрати 35 тисяч гектарів землі. І тут зараз відбувається не боротьба за владу, а боротьба за збереження природних ресурсів Рівненщини. На наступному пленарному тижні в середу всі силовики Рівненщини будуть викликані в профільний комітет. За це комітет проголосував одноголосно з законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності. Я там перший заступник. Буде голова СБУ, буде міністр внутрішніх справ, керівник Нацполіції, генпрокурор чи виконуючий обов'язки генпрокурора. Будемо ставити питання про звільнення силовиків Рівненщини, тому що, я думаю, всім відомо, хто безпосередньо на місцях кришує все це. І всі потоки йдуть в оцей кабінет. Більше того, я знаю, і це зафіксовано, і я надам докази, як близько 3-4 місяців тому, в один з вихідних, сюди зайшов один чоловік, по дорозі в нього випадали пачки грошей, прямо отут вода. Це є фактом, це є бачили люди, які готові свідчити і будуть свідчити. Відповідні звернення в НАБУ, в Генпрокуратуру підготовлені. Я володію всією інформацією. Мені передали силовики, які залишились вірні народу України, по всім персонально прізвищам, адресам. Де живуть особи, які носять і передають власнику цього кабінету кошти. Це є фактом. Так само є фактом, що Володимиру Ковальчуку за виділення 35 тисяч гектарів землі пропонувались теж кошти. Скільки? До його честі 20 тисяч доларів. До його честі він відмовився. В засіданні комітету ми оприлюднимо прізвище, але це високопосадовці. Це обітателі 6-го поверху, усього на якому ми з вами зараз знаходимося.